Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Що відбувається на наших західних кордонах? Я це називаю західні артерії – це дорога життя. Насправді воно так і є. Польські перевізники на кордоні з Україною не пропускають гуманітарну допомогу та цистерни з пальним. Про це повідомляє НВ із посиланням на інформацію від Міністерства інфраструктури. Я знову перечитаю. Польські перевізники на кордоні з Україною не пропускають гуманітарну допомогу та цистерни з пальним. Перечитав, тому що я не вірив в це. Ну, як не вірив, та? Ну, тобто, це настільки сюрреалістично звучить, що тут треба зрозуміти, що насправді відбувається, тому що, ну, це вже тумач. Реально. Чи українською занадто. Віктор Довгань, експерт з питань транспорту, колишній заступник очільника Міністерства інфраструктури, з нами на зв'язку. Пане Вікторе, вітаю вас. Добрий вечір. Ситуація на нашому західному кордоні справді є настільки драматичною? Ну, насправді вона критична, тому що приклад польських перевізників. Тут, до речі, дуже важливо розуміти, у Польщі, як і в нас, є асоціація міжнародних автомобільних перевізників, яка там займає 90% ринку. Так от, оця велика асоціація, вона не бере участь в блокуванні кордону. А якась маленька невідома структура за підтримки там однієї з партій парламентських блокує повністю перевезення вантажним транспортом. Ці фури. І вже не тільки блокує бізнес, а блокує насправді гуманітарні і не тільки гуманітарні поставки. А як на це реагує польський уряд? Тобто я розумію, організації можуть бути різними. Організації можуть висловлювати свій протест, стояти з плакатами. Це демократія. Так працює. От вони стоять з плакатами, наприклад, і протестують, тим більше, ви кажете, це маленька організація. Ну, нехай. Але тут вже йдеться про державну політику, тому що система переходу кордону – це вже компетенція держави. Як на це реагує польський уряд? Це насправді дуже гарне питання, тому що польський уряд, діючий польський уряд, який вже представляє партію, яка хоча й виграла вибори, але вже, напевно, не буде керуючою партією в Польщі, ПІС, нічого не робить. І це досить дивно виглядає. Тобто, жодних там дій з боку польської поліції, польської прикордонної служби чи митниці немає. Тобто, таке враження, що вони самоусунулись і віддали кордон з Україною в управління невідомо кому. Тому це велике питання до польського уряду. Брюссель це бачить, але знову ж таки Брюссель, він далеко і всі чекають на формування нового уряду. Що має робити український уряд? Як на мене, ну, воно виглядає досить так плачевно, коли керівники профільного міністерства їздять і роздають там воду, бутерброди нашим водіям фур, нашим перевізникам на кордоні. Це, звичайно, якби добре помагати, та? Але ну, насправді, якщо подивитись на ті вимоги поляків, то принаймні в деяких вимогах ми б могли піти їм на зустріч. І виходячи там з мого неформального спілкування з польськими урядовцями, ну, я думаю, що якщо б ми пішли на зустріч по деяким вимогам, польський уряд би включився, і ця б акція, вона би була бланкова, да? Тобто вони дійсно, як ви кажете, стояли б з плакатами, але вантаж би їхав. А тоді ми з вами розбираємося, що саме вимагають, і так, щоб коректно сформулювати, не польські перевізники, так? А тому що мова йде не про всіх польських перевізників, а частина польських перевізників, або, якщо ще точніше, певні організації, які зараз, чи організація, яка блокує кордон. Які вимоги? Ну, дивіться, там є ряд вимог. Деякі вимоги, вони точно не до нас, там повернутися до дозвільної системи. Це рішення Європейського Союзу. Ця угода була підписана в кінці червня 2022 року терміном на рік. Відповідно, в 2023 році вона була продовжена. Це скасування повністю дозволів на всі перевезення.
Ну, ми тут нічого не можемо зробити, так? Тобто ми не можемо повернутися до дозвільної системи, тому що це прерогатива Європейської комісії. Те, що ми можемо зробити, і тут мене насправді дивує бездіяльність нашого профільного міністерства, це, ну дивіться, ми маємо розуміти, що якби це питання грошей, так? Польські перевізники займають левову частку перевезення в Європейському Союзі. Ми говоримо про парк там мінімум 200 тисяч машин. І, по суті, ми зараз, як у випадку із аграрним експортом, ми з ними жорстко конкуруємо. Так? Коли в нас немає дозволів, ми можемо поїхати з Чернігова і доїхати до, ну, умовно, до Лісабона, так? Чи там до Амстердама. Раніше це відбувалося як? Ми їхали в Польщу, перевантажувалися, поляки везли далі. Відповідно, перевезення по ЄС... Поляки не хочуть їздити до нас, так? Тобто вони не хочуть там ризикувати... своїм рухомим складом, своїми людьми. Їм важливо, щоб далі ми якби використовували їхнє логістичне плече. Але що відбулося? Відбулося те, що дуже багато польських компаній не має українських водіїв. І для того, щоб виїхав водій польського перевізника, його потрібно просто-напросто включити в систему «Шлях». Систему, яка адмініструється Міністерством відновлення. І отут дійсно є незрозуміла позиція нашого уряду, коли вони не включають водіїв польських компаній в систему «Шлях». А це українці, так? Це українці, водії польських компаній. Це українські водії, та вони призовного віку. Відповідно, вони не можуть виїхати, оскільки у нас діє режим воєнного часу. Для цього їм треба бути раз там в півроку, їх потрібно поновлювати в системі «Шлях». Офіційної позиції немає нашої. Неофіційна позиція каже, що ми не зможемо моніторити, хто виїхав, тому що почнуть виїжджати всі, кому не лінь, та, і ми там, не знаю, люди не будуть повертатись. Це виглядає досить дивно, тому що є певні кваліфікаційні вимоги до компаній, які подаються в систему «Шлях». І, ну, принаймні, ті компанії, які протягом війни працювали, ті водії, які виїжджали, мені здається, ну, не абсолютно не є проблемно їх включити в систему «Шлях» і принаймні зняти одну з вимог протестувальників. Хоча так, ви знаєте, скажу відверто, що мені також доводилося чути застереження, що ось такий масовий виїзд водіїв може розглядатися як спроба нелегального виїзду з країни під час воєнного стану. Я це чув, я чув це від перевізників. Ви вважаєте, що в принципі це така надуманий ризик, його можна уникнути? Ну, це абсолютно надуманий ризик, тому що, ну, є водії, вони мають відповідні документи, та, як там паспорт моряка, та. Вони є в базах, вони не перший раз під час війни виїжджали. Я не думаю, що зараз з'явиться там ще там десятки тисяч нових водіїв, які сядуть на фури, завантажені чимось, та, і не повернуться в Україну. Ну, це такі, це занадто складна схема для того, щоб втекти від війни, від призову. Тому, ну, оця позиція наша слабка. Насправді я закликаю наші міністерства піти на зустріч і таким чином, ну, зняти цю надуману проблему. А серед ненадуманих проблем, знову ж таки, що я чув і від польської сторони, це те, що українці не практикують, якби, змінні екіпажі, та? Тобто змінного водія. І людина, яка виїхала, вона, вибачте, вчепилася в кермо і буде їхати, от як ви сказали, зі Львова до Брюсселя, наприклад, та? Чи до Лісабона. А це не дозволено європейськими правилами. Зрозуміло, що це, ну, момент економії, але це тоді виходить економія на безпеці. І існує ця проблема? Дивіться, це неможливо зробити, тому що навіть раніше у нас запроваджена система тахографів, автоматична система, польська поліція зупиняє, щитує і, ну, повірте, штрафи там достатні для того, щоб українські перевізники не займалися таким, якби, видом діяльності. Змінний екіпаж, він не є обов'язковим, та важливо там певну кількість час провести за кермом і певну кількість час відпочити. Ну, з того, що я знаю, більшість українських компаній, там точно більше 90%, вони абсолютно не ризикують великими штрафами, не ризикують аварійністю, вони, їхні водії на стоянках абсолютно спокійно відпочивають і їдуть далі.
А скажіть, якою є позиція усієї найбільшої асоціації польських перевізників? Та вони як якимось чином реагують на те, що відбувається? Дивіться, все виглядає дуже якось, ну, таке враження, знаєте, що, що є якісь причини, які не є на поверхні, тому що їхня асоціація, вона мовчить, їхній уряд мовчить. Якщо у випадку там навіть з нашим експортом аграрної продукції, ну, була зрозуміла позиція їхнього профільного міністерства аграрної політики, була преса, були якісь розслідування, були там якісь аналізи, збитки, то зараз нічого немає. Уряд самоусунувся. Я розумію, що в Польщі йде коаліціада, складається новий уряд, їм залишилось там буквально до 6 грудня, буде новий прем'єр. Можливо, цим і зумовлена наша позиція, що ми не хочемо брати якісь зобов'язання перед діючим, вже там скоро колишнім урядом, але ну ситуація критична, ситуацію копіює, те, що я хотів на початку ще сказати, вже копіюють словацькі перевізники, тому що частина фур, вона вже пішла через пункти пропуску зі Словаччиною, та? І вони вже теж там були такі, ну, певні пілотні, якби, блокування кордону. Все, що нижче, Угорщина чи Румунія, ну, це вже дуже дорого, тому що таке плече, тобто це вже, коли ми говоримо їхати через Угорщину, це вже ми говоримо їхати там в сторону Італії, в сторону півдня Європи, не про Західну Європу. А антикорупційний мотив присутній, на вашу думку? Чи доводилося вам чути, що таким чином польська сторона, ну, чи ті люди, які організовують цю блокаду, ну, блокаду, по суті справи, так, кордону, вони протестують проти корупції на українській митниці? Ні, ну, а яка там може бути, ну, насправді корупція, якщо йде чітке декларування? Та ні, ну, це чисто, мені здається, ну, це бізнес-мотив, але бізнес невеликої частки, який просто, ну, як їхня партія, оця конфедерація, та, яка агресивно відноситься до України, вони просто набирають якісь бали, так? Дивно, але почекайте, які бали? Вибори вже пройшли. У нас тут історія, так, наступна. Так. Знаєте, нас заспокоювали. Очекайте, зернова криза, все зрозуміло, це все пояснюється парламентськими виборами в Польщі. От закінчаться парламентські вибори, і ситуація вщухне, нормалізується. Та вибори вже пройшли. Вони вже до наступних готуються. Ну, то от я тільки хотів сказати, що виборчі програми закінчені, але не закінчені, можливо, політичні домовленості. Можливо, таким чином ПІС показує, що майбутні коаліціанти у собі платформи і двох інших партій, вони там не готові справлятися з цією ситуацією. Ну, насправді, ми дійсно не бачимо основної причини, тому що всі ці причини, знаєте, в них ще є причина заборонити українцям реєструвати компанії в Польщі за рахунок там коштів не польських. Та? Тобто дуже багато наших перевізників ще до війни, вони, розуміючи дефіцит і корупцію, про яку ви сказали, з видачею наших дозволів, вони просто йшли в Польщу, реєстрували компанію, йшли в польський банк, брали кредит під досить привабливі відсотки, купували новий рухомий склад, нові фури, ставили українських водіїв, отримували для них дозвіл на працевлаштування і працювали як польські перевізники. На той момент ми це розуміли, що це, по суті, відбувається відтік робочої сили і відтік капіталу. Та? Поляки таким чином переманювали в даному секторі кваліфіковану робочу силу і бізнес, який може собі дозволити зареєструвати компанію. Зараз, ну, ця вимога теж, всі, хто хотів вже зареєструвати фірму в Польщі, мені здається, за півтора роки війни вони вже це зробили. Ну, але слухайте, цей робочий градієнт, він існує по всій Європі. Поляки переманюють українців, а німці переманюють поляків, а швейцарці переманюють німців. Я не жартую, це насправді так і є. Так і є, Швейцарія переманює німців, які поблизу мешкають і можуть працювати в Швейцарії. Там зарплати вищі. Ось, Нідерланди... Ну, це
теж один з принципів Європейського Союзу, вільний рух капіталу і робочої сили. Ну, правильно, так. Нідерландці переманюють знову ж таки тих самих поляків, тобто це постійний рух іде. А чому він так загострився, як ви вважаєте? І, ну добре, загострився, це ми зараз констатуємо вже. А що вам відомо, ви згадали про дії уряду. Досить часто ми в ефірах, знаєте, звучить наступна тема, що парламентарі між собою мають зустрічатися, врегульовувати подібні кризи. Так було під час зернової кризи, що депутати польського сейму, Української Верховної Ради мають зустрічатися в своїх профільних групах, напрацьовувати рішення, надавати їх урядам і, ну, власне кажучи, уряди своїми розпорядженнями мають знімати ці напруженості. Зараз щось відбувається на політичному рівні? Це мені невідомо про контакти там послів сейму чи депутатів Верховної Ради. Є контакти, є переговори з польськими урядовцями, але, ну, знову ж таки, якщо брати за основу, що польський уряд самоусунувся, то ці переговори, вони, ну, минулого тижня 7 годин засідали наші робочі групи, ні до чого не дозасідались, так? Ну, ситуація насправді дуже дивна. Депутати, невідомо нам, що там зараз відбувається, які активності. Я сподіваюся, що щось відбувається позитивне. Ну, завжди хочеться щось хороше вірити. А як між собою колеги якось контактують? Тобто українські асоціації перевізників з польськими асоціаціями. Цей рух ви спостерігаєте? Ну, треба ж виходити на домовленості. От я відверто, якщо взяти глобальну картину, я не думаю, що поляки хочуть на своїх кордонах русню побачити. От вибачте, що я загострюю, ну, треба ж розум мати. Коли в країну вже пальне не пропускають, ну, треба ж думати. Ну, дивіться, я не думаю, що ви загострюєте, тому що ми зараз говоримо не просто про комерційні вантажі, і навіть не про гуманітарні вантажі, і навіть не про пальне. Ми говоримо, що досить часто в нас вже під загрозою зриву поставки зброї. Це ще не звучить в ефірі, але, ну, це правда. А воно зараз регулюється, щоб ви розуміли, на рівні там на якомусь ручному режимі, коли, ну, там умовно, та там військовий аташе дзвонить там керівнику поліції цього воєводства, і якось там, знаєте, під чесне слово проїжджає там декілька фур. Ну, це ж не системна штука. Ну, так воно не може працювати. Це неправильно. Це неправильно. Бачите, ми з вами не спекулюємо на цьому. Ми жодного слова не сказали. А як може в цьому бути зацікавлена Росія, як може бути зацікавлений Путін? Та тут очевидні речі, насправді. Але не хочеться спекулювати. Ну, це якась, так, це якась урбанізація відбувається з польською політикою, яка почалася з аграркою, зараз перейшла на, знаєте, я навіть там жартував в якомусь інтерв'ю, кажу, ну, давайте, ми допрацюємося до того, що далі якісь там виробники Бограчу, так, скажуть, що ні, ми не хочемо бачити там український борщ. Ну, щось таке. Ну, тобто, це вже буде доходити до маразму. А як, ну, власне, що ви зараз сказали, що це вже позначається на економічній ситуації в нашій країні. А, і, да, я просто думаю, чи якось на це реагує Брюссель. От, можливо, вам це відомо, тому що, по суті, справи зараз під сумнів поставлено принципи Європейського Союзу. Та, ми ще не є членами Європейського Союзу, це чудово розумію. Ми отримали лише рекомендацію, щоб з нами починали переговори. Але ось так починати переговори, якось це дивно виглядає. Це, по-перше, зараз, секундочку. І другий момент, що, по суті, у нас же підписана угода про асоціацію з Європейським Союзом. Абсолютно. І більше того, у нас під час війни, розуміючи, в якому стані українська економіка, зняті певні квоти. І країни, які на це пішли, і чому було прийнято це політичне рішення, та тому, що всі розуміють, що це не від гарного життя, що українська економіка дуже сильно постраждала. А і вам відомо, як Брюссель реагує на ось ці сезонні загострення? Ну, дивіться, Брюссель, при всій повазі, це досить інертна структура, та, і, ну, тим більше, давайте, Польща не є зразковим членом Європейського Союзу.
Брюссель може впливати через гроші, да, через доступ до структурних фондів, до бюджету ЄС. Польща через спори ще з Конституційним судом по верховенству права ЄС над польським законодавством, вона вже більше 2 років, якщо я не помиляюсь, взагалі не отримує коштів з Брюсселя. Тому у Брюсселя досить обмежений інструментарій впливу на польський уряд. Та вони можуть там приїжджати до нас на переговори, приїжджати до них на переговори, але ну штрафувати їх якби вже немає чим. Зрозуміло. Більше того, Брюссель чекає нового уряду. Всі чогось чекають. Світ наш так влаштовано, всі чекають. Спочатку чекають закінчення виборів, та потім формування уряду, а потім результатів наступних виборів. Ось така ситуація. Шановні, з нами був Віктор Довгань, експерт з питань транспорту, колишній заступник очільника Міністерства інфраструктури. І ось таким був мій ефір. Ну, вибачте, будь ласка, а як інакше? Я думаю, що жити не в стані стресу ми вже не будемо ніколи з вами. Тому пристосовуйтесь. Але я думаю, тут є позитив, що насправді еволюція таким чином якось вирощує, мабуть, абсолютно стресостійку популяцію. І цією популяцією є ми з вами, українці. І тому ми переможемо, між іншим. Отже, для вас працював Дмитро Тузов. Слава Україні!